будиночок. Ось це все територія нашого, не знаю, як сказати, комплексу. Ось тут є дитячий майданчик, справа гамак. Просто величезна галявина. Ось. Просто величезна. З великою. Отут роблять кальяни. Тут мангал, от фея. І от справа, там, де мужик в синьому, там є власний вихід на пляж. До пляжу звідси йти 2 хвилини. Доріжка викладена ось таким каменем. І навіть через ліс так само. Ось тут гамак.